на мій погляд, сполучені штати та європейський союз разом мусять поховати мінські домовленості. Ситуація в Україні не повинна бути відповідальністю України. Це має бути відповідальність Заходу. Замість переговорів з Росією, має бути видана проста декларація, в якій говориться, що санкції мають залишатися і навіть посилюватися доти, доки Росія не почне поважати український суверенітет та територіальну цілісність, поки не виведе свої війська та озброєння і не поверне викрадених українців. В Україну кордон має повернутися під контроль України. Немає жодного сенсу вести переговори з Москвою. Москва навіть не визнає наявність російських військ в Україні. Що, як ми знаємо, повна брехня. Ми повинні припинити витрачати наш час, намагаючись вести переговори про те, існування чого Росія навіть не визнає.